В ефірі головні факти середи у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Україна стала третьою у світі за смертністю від ковід після Росії і США. За минулу добу у нас померло 720 людей. Нових інфікованих також різко побільшало – понад 23 тисячі. А кількість госпіталізованих залишила плато і досягла найвищого показника з часу пандемії – майже 6 тисяч. Найбільше нових випадків у Києві – понад 2 тисячі, далі Дніпропетровщина і Одещина. УМОЗ наголошують, лише вакцинація допоможе зупинити пандемію. Водночас ще й досі є ті, хто проти щеплень. Сьогодні під Радою відбувся мітинг. Антивакцинатори перекрили рух центром міста, багато киян не могли потрапити на роботу, зокрема й медики, які рятують людей, хворих на ковід. Подробиці далі в репортажі. Рекордна кількість госпіталізацій. Вчора до лікарень з коронавірусом чи підозрою потрапили майже 6 тисяч українців. Загалом нині активно хворіє понад 440 тисяч людей. Найвища смертність за добу в столиці. Від ускладнень померли 69 жителів. Інфікувались понад 2 тисячі. Це найбільше в Україні. Не набагато відстає Дніпропетровщина. Нині в регіоні понад 33 тисячі активних хворих. Реанімації подекуди переповнені втричі. Це дніпровська лікарня номер 8. Тут щойно відкрили ковід-відділення на сотню ліжок. І понад половина з них уже зайняті. Із 63 пацієнтів 61 знаходяться на кислородній підтримці, в тяжкому стані. Це хворі, які в основному не вакциновані. Щотижня в області збільшують госпітальний фонд. Хворим не вистачає місць. Кожного дня всі просять: госпіталізуйте. Але лікарні, ще раз говорю, вони переповнені, працівники дуже виснажені, і ми не можемо в такому темпі працювати. Прийдіть і вакцинуйтеся. Чи не найнижчі темпи щеплень на Волині, хоча ситуація там стрімко погіршується, за добу рекордна кількість жертв – 30. Головний ковідний шпиталь майже заповнений. Область на порозі червоної зони. Тим часом на сусідній Рівненщині, що вже в суворому списку, зафіксували понад 1000 порушень. Відкрито 2 кримінальні провадження. Вже тиждень понад 80 рейдових груп в області посилено перевіряють ресторани, фітнес-клуби і кінотеатри. Роблять це вибірково та без попередження. Пише, невідомий формат дії немає. Чи справжній він? Уже буде проводитися досудове розслідування. Медики закликають імунізуватися всіх, кому виповнилося 12 років. Адже вірус дедалі частіше вражає дітей. У Львові вакцинували майже 250 підлітків. Зробити захисні ін'єкції можна в будь-яких пунктах щеплення. Їх у місті майже 30. Перед тим, як іти вакцинуватися, батьки з дитиною мусять піти до сімейного лікаря, який дасть довідку підтвердження про наявність дитини вікових рутинних щеплень. Тим часом у столиці під Верховною Радою протестували антивакцинатори. Смерть майже 70 тисяч українців від коронавірусу їх не переконала у важливості щеплення. Схожі протести пройшли в різних містах. У Запоріжжі поліція після попередження про заборону заходів розганяла натовп. Постраждав чоловік, він у лікарні. 5 учасників затримали. Тим часом міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко закликав українців вакцинуватися і не вірити фейкам. Окремо зупинюсь на зібрані людей, які ми бачимо сьогодні із закликами не вакцинуватись. Це, на мій погляд, насмішка над нашими медиками та над родинами, які, на жаль, втратили своїх рідних через ковід. Повірте, у реанімаціях цей антивакцинаторський дух дуже швидко зникає. Тим часом влада обіцяє підтримати малий і середній бізнес, що опинився в скруті через запровадження червоної зони. Підготувати відповідну програму закликав урядовців президент Володимир Зеленський. Зокрема, підприємцям планують пільги на оренду приміщень, кредитування та сплату комунальних послуг. Але стосуватиметься це тільки тих, хто дотримується всіх карантинних норм. Христина Венгелівська, Катерина Курбанова, Ольга Чайкота, Мирослава Прокопюк. Факти. ICTV. У Росії черговий рекорд смертності від ковід. За добу померли 1189 пацієнтів. Зафіксовано понад 40 тисяч нових випадків. Але ці цифри можуть бути суттєво занижені, кажуть російські демографи. Через критичну ситуацію в усіх регіонах цей тиждень оголошено неробочим. Водночас майже половина росіян не хочуть щеплюватися. Переважно через брак інформації про склад вакцини і недовіру до влади. Але у громадські місця, готелі та ресторани пускають тільки сертифікатом вакцинації. Это основной способ, который мы сегодня видим, это на самом деле создать предпосылки либо условия для людей, которые вакцинировались, активно отдыхать, а тех, кто не вакцинировался, остаться дома.
У США стартувала масова вакцинація дітей віком від 5 до 11 років. У заклади для щеплень перетворили не лише медичні центри та лікарні, а й аптеки та школи. Вакцинують дітей препаратом Pfizer і вводять третину дози від тієї, що дають дорослим. Водночас Китай вже другий тиждень поспіль щеплює дітей віком від 3 років. Першу дозу отримали вже 13 тисяч китайців. В Європі ситуація із коронавірусом погіршується. Нові рекорди заражень оновила Естонія. Через збільшення кількості хворих Німеччина повертає обов'язкове носіння масок у школах. Європа залишається єдиним у світі регіоном, де зростає захворюваність на коронавірус та висока смертність від інфекції. Про це заявили у ВООЗ. 42% невакцинованих українців готові зробити щеплення. Такі дані дослідження фонду ЮНІСЕФ. Водночас понад 54,5% опитаних не хочуть робити ін'єкції. І трішки більше 3% ще вагаються. Дослідження провели ще до запровадження червоних зон. Залучили понад 2 тисячі людей віком від 18 років. Найпопулярніші причини відмови – люди не довіряють препаратам, вважають, що вакцинація більш ризикована, ніж ковід, і бояться реакції організму на препарати. Крім того, чверть опитаних безпідставно вважають, що мають медичні протипоказання до щеплень. А ще дехто не хоче робити ін'єкції, бо не сприймають пандемію як серйозну загрозу. Водночас фахівці ЮНІСЕФ наголошують, вакциновані люди у 5 рідше заражаються і в 10 рідше потрапляють до лікарні з ускладненням. Українську вакцину від ковід почали тестувати у Польщі. Розробники – львівські науковці з Інституту біології клітин. Нині препарат випробують на мишах у Гданську, потім досліджуватимуть у Кракові. На розробку вакцини українські вчені ще торік отримали грант 10 мільйонів гривень. Грошей вистачить лише на перший етап досліджень, результати якого будуть до кінця року. Львівські біологи впевнені, що препарат покаже ефективність проти коронавірусу. Тоді його зможуть тестувати на добровольцях. Сертифікат вакцинації – 40 євро, ПЛР-тест – 500 гривень і для оптових покупців – знижки. Силовики затримали групу молодиків, які підробляли ковідні документи. Продавали їх здебільшого заробітчанам, які їхали за кордон. Надсилали поштою. За місяць підробляли більше 1000 сертифікатів і 2000 ПЛР-тестів і заробляли щонайменше 3 мільйони гривень. А у Харкові поліція викрила 17-річного хлопця, який підробив додаток «Дія» і налагодив найбільший канал розповсюдження підробних ковід-сертифікатів. На його телеграмі було понад 20 тисяч підписників. Фальшива «Дія» відображала підробний сертифікат з QR-кодом, який під час сканування нічим не відрізнявся від справжнього. Сьогодні на передовій зафіксували вже 2 ворожих обстріли. Біля Лобачового і Південного противник гатив з гранатометів. На щастя, наші бійці не ушкоджені. А от вчора загинув воїн одного з гірсько-штурмових батальйонів Сергій Єлісєєв. У нього залишилися дружина та син. Тим часом у Міноборони повідомляють, що біля українського кордону і на окупованих територіях нині розташовано близько 90 тисяч російських військових. Уряд без 5 міністрів. Сьогодні Верховна Рада звільнила урядовців, які подали заяви про відставку. Це міністр екології Роман Абрамовський, віце-прем'єр-міністр економіки Олексій Любченко, промисловий віце-прем'єр Олег Уруський, міністр оборони Андрій Таран і віце-прем'єр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Опозиція вимагала від урядовців звітів, особливо від міністра оборони. Водночас у залі був лише Резніков. До речі, вже завтра він може стати новим міністром оборони. Його кандидатуру погодили на всіх рівнях і вже надійшло офіційне подання про призначення. І сьогодні ж стало відомо, що у першого віце-прем'єра, міністра економіки Олексія Любченка, відбулися обшуки. За словами монобільшості, на нього нарікав сам очільник уряду. Можливо, будуть питання до пана Любченка і у правоохоронних органів. Принаймні, з'явилася інформація про обшуки і про обшуки в виконуючого обов'язки податкової. Ну, подивимося, тут уже це, я вважаю, що тут має бути без якихось політичних забарвлень. Правоохоронці мають виконувати свою роботу. У нас недоторканих немає. Факт обшуків у податковій службі, яку до травня очолював Олексій Любченко, підтвердили у НАБУ та СБУ. Також компромат на Любченка шукали у фізичних осіб у Києві, на Полтавщині, Дніпропетровщині та на Запоріжжі. Спецслужби опублікували фото, як це відбувалося. Правоохоронці розслідують так звані скрутки. Тобто податківці могли сприяти махінаціям із несплатою податків певними підприємцями. Щоправда, прес-служба Олексія Любченка фактів обшуку у нього на роботі чи вдома не підтвердила.
Платити за енергетичну цінність, а не за об'єм. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, який передбачає зміну системи обліку газу з об'ємних одиниць на енергетичні. Подібна технологія підрахунку використовується майже в усьому світі. В Україні споживачі часто нарікали, що в кожному регіоні якість газу різна, але ціна залежить від обсягу. Після переходу на енергоодиниці платити доведеться лише за кількість спожитої енергії, а не за кубометри газу. Нововведення почне діяти з 1 травня наступного року. Сталева війна між США та ЄС закінчилася. Вашингтон і Брюссель домовилися про взаємне скасування обмежувальних заходів на імпорт металу. Відтепер європейські металурги знову можуть безперешкодно постачати власну продукцію до США, а американські – до Європи. Японці і британці також розпочали переговори зі США про звільнення їхнього металу від мит. Натомість українські урядовці досі так і не змогли домовитися про скасування 25-відсоткового мита на вітчизняний метал, яке було накладене ще 2018 року Сполученими Штатами, а потім і Євросоюзом. Коли ж чекати зняття обмежень на українську продукцію і що для цього треба зробити, розбиралися наші журналісти. Українська металургія традиційно є експортно орієнтованою. Майже 80% сталевої продукції, яку виробляють в країні, продають за кордон, забезпечуючи мільярди валютних надходжень до бюджету. Проте вже декілька років зберігати присутність на зовнішніх ринках стає дедалі складніше через обмежувальні заходи, які вживають перш за все Сполучені Штати Америки та Європейський Союз, найбільші споживачі металу у світі. Соединенные Штаты ввели 25-процентную пошлину. Для многих стран, в том числе для Украины, это заградительная пошлина, поэтому объемы экспорта продукции украинской на территорию Соединенных Штатов уменьшился существенно. Експерти кажуть, що у таких випадках на офіційному рівні влада має задіяти засоби так званої торгової дипломатії і на всіх можливих рівнях та міжнародних майданчиках захищати національні інтереси. Завдяки такій активній позиції своїх урядів Австралія та Південна Корея майже одразу домовились про виведення продукції своїх підприємств з-під американського сталевого мита. Згодом від його сплати США також звільнили металургів Аргентини, Бразилії, Мексики та Канади. Відтепер американського мита позбулися і європейські компанії. Українські ж високопосадовці поки зволікають з переговорами, а відтак страждає стратегічно важлива галузь економіки. Дуже часто ми піддаємося якраз таки під впливи, і позиція уряду виглядає не сильною стійкою, а позиція уряду часто виглядає такою, яка хоче постійно підлаштовуватися і бути такою лояльно-мобільною. В той же час наші компанії втрачають свої прибутки. Депутати Верховної Ради України переконані, що уряду Шмигаля необхідно терміново виправляти ситуацію та домогтися негайного скасування американського сталевого мита на продукцію українських підприємств, як це зробили західні держави. Якщо європейці змогли домовитися зі Сполученими Штатами, це прекрасна нагода для українського уряду продемонструвати реальну економічну позицію і йти до Сполучених Штатів з перемовинами. Для України ці поставки, вони є важливі, тому що це робота для тисяч, для десятків тисяч українських громадян по всій країні. Тож Кабмін просто зобов'язаний розпочати переговори з Білим домом, кажуть і металурги, і народні обранці. Україна має захистити вітчизняних виробників та наслідувати успіх ЄС на дипломатичній арені. Артем Голуб, Ольга Чайко, факти, ICTV. Президент Польщі Анджей Дуда підписав закон про будівництво стіни на східному кордоні на межі з Білоруссю, Росією та Україною. Там будуть системи відеомоніторингу і фіксації руху. Зміцнення кордону коштуватиме Польщі понад 400 мільйонів доларів. Офіційна Варшава прагне зупинити потік мігрантів з Білорусі. Від початку року незаконно перетнути польський кордон намагалися близько 30 тисяч нелегалів. Цієї ночі з Білорусі перебралися троє невідомих у військовій формі зі зброєю. Польська влада вважає це черговою провокацією режиму Лукашенка. Польське МЗС вже викликало білоруського посла для пояснень. В Афганістані терористичне угруповання ІДІЛ напало на найбільший військовий шпиталь у Кабулі. Загинуло 25 людей, понад півсотні поранених. Схема нападу типова для ісламської держави. До медзакладу на великій швидкості під'їхав чоловік на мотоциклі і підірвав себе. У цей момент четверо ІДІЛівців відкрили вогонь з автоматів і спробували прорватися всередину. Напад тривав 15 хвилин. Його відбили спецпризначенці Талібану, яких доправили гелікоптером. Всіх нападників знешкодили. Ісламська держава постійно проводить теракти проти уряду талібів, адже нова влада Афганістану не дотримується жорсткішої версії ісламу, яку сповідує ІДІЛ.
В Україні можуть значно здорожчати харчі. Головною причиною експерти називають підвищення цін на газ та електрику для бізнесу. І нині в магазинах та на ринках цінники поповзли вгору. Зокрема, олія та цукор вже ставлять рекорди. За що доведеться платити більше і чого чекати далі, розбиралася Наталія Кулик. Ковідні обмеження геть розлякали відвідувачів на столичному Володимирському ринку. І до карантину людей було мало, а нині торгівлі геть ніякої, засмучені продавці. Частково виною цьому і зростання цін. Яйця трошки здорожчали, а олія дуже здорожчала. Ну, хліб теж трошки піднявся. Да. Два рази на по гривні подимався в середньому. Хто жаліється, а в основному купляють. Якщо порівнювати з цим же періодом минулого року, то свинина та яловичина здорожчали на 16%, курка – на 27% і на чверть яйця. Найбільше скочили ціни, звісно, на олію та цукор. І що не характерно для осені, більше як вполовину порівняно з минулим роком здорожчали буряк, цибуля, на чверть капуста. І це не межа, говорять експерти. Крім інфляції, вплинуло і зростання тарифів на газ та електроенергію для промисловості. Потіжувачі сховища потрібно обігрівати. Енергоресурси потрібні і для роботи теплиць. Дорожче скоро буде і м'ясо, бо піднімуться ціни на корми для тварин, для виробництва яких теж використовують газ чи електрику. Доця, викатка м'яса 150. Це, наприклад, з цього кусочка вирізано 800 грам кісточки. Ось на кісточці воно 120. Я даже просила його по 100, ніхто не купив. Ребро 120, биток 150 гривень. Якщо впаде на 50 гривень сало, а воно впаде більше, як на 50 гривень, то цю ціну сала треба наложити на м'ясо. А м'ясо підніметься на Новий рік, ну, максимум на 20 гривень. Якщо на м'ясі ще можна економити, купувати рідше, то без хліба ніяк. А він теж вже дорогий. Звичайний батон нині коштує поза 20 гривень. А скоро може скочити ще. 90% підприємств, які печуть хліб, працюють на газу. Перебудувати виробництво, щоб економити енергоресурс, практично неможливо. А ще здорожчала сировина, борошно, тільки за останні декілька місяців на третину. Тож скоро буханець може подорожчати на 10-20%. Сьогодні з'явився новий тренд. Газ всьому голова. Відпускна ціна порядка 27 гривень. 27 гривень 42 копійки. То додавте плюс 10%, тобто ще додатково 3 гривні. Зростуть ціни і на кондитерські вироби, бо вполовину зросла ціна на цукор, олію, здорожчала навіть упаковка. А тут ще й нові тарифи. Ось на цьому підприємстві на Київщині всі потужності на електриці. І тут вже думають, як викручуватися. Наростили виробництво вночі, коли електроенергія дешевша за нічним тарифом. Але це ситуацію не врятує. Кілограм кондитерських виробів вже здорожчав на 20%, а до нового року буде ще плюс 10-15%, тож попит на солодке вже падає. Ми не збиткуємо, але ми менше продаємо готової продукції, чим хотілося. Тому що це напряму впливає на кінцевого споживача. Да? Тобто він два рази думає, да? Чи купити йому, наприклад, кілограм того ж печива там, 5 разів на тиждень, або купити цей кілограм цього ж печива там, 2 рази на тиждень. Зростуть ціни і на молочку. Закупівельна вартість молока вже підскочила на 10%. Чи мають намір в уряді регулювати ціни на продукти, аби ті не стали захмарними? В Мінекономіки через недавні кадрові зміни нам так і не відповіли. Наталія Кулик, Микола Зоценко, Артур Турович, «Факти», ICTV. Хурма в Україні скоро може стати такою ж популярною, як яблука. Адже клімат теплішає, а науковці виводять менш примхливі сорти. Тож дедалі більше садів починають вирощувати хурму у промислових масштабах. Особливо на півдні країни. Про все докладно розкаже Олена Горячева. Жовто-гарячі плоди на голих деревах – наче останній привіт теплої осені. У розпліднику Новокаховського дослідного господарства Академії аграрних наук небувалий врожай хурми. У колекції, яку заклали ще у 80-ті роки, понад півсотні сортів. Тут прабатьки морозостійких гібридів, хурма віргінська і східна та нові сорти, виведені спеціально для України. Майбутній сорт, поки що він не має назви. Маса плода десь 120-130 грамів. Плід при повному дозріванні він також бордового кольору. Пані Ольга присвятила адаптації хурми до нашого клімату 20 років і захистила кандидатську дисертацію. Вона – кращий порадник для садоводів з усієї країни, які вирощують тропічний фрукт у своїх садах. Особливо рекомендує сорт «Гора Говерла». Плоди цього сорту дуже легкі. Вони в холодному приміщенні, якщо викладені в один шар, то вони можуть лежати до кінця лютого місяця.
Тобто були випадки, що ми на 8 березня їли ще хурму, яка була зібрана в нашому господарстві. Хурму легше вирощувати, ніж яблука, впевнений пан Юрій з Миколаєва. 15 років тому на виставці садівників він купив перші саджанці. За роки переконався, що рослина з тропіків добре росте на півдні. А головне, не потребує спеціального догляду і оприскування. Проблем нету. Подрезав весною, подрезка, як у яблуні. Все, літом ви на неї не полив, не обращайте внимання. На неї не нападає ні короїд. Ні, мучиста роса. Плоди знімають до морозів і вони м'якшають вже у приміщенні. Єдине, хурму складно переробляти. З неї не готують варення, а сушити дуже дорого, бо містить багато води. Краще їсти свіжою, так зберігаються вітаміни, запевняє нутриціолог. Хурма дуже полезна, тому що в ній содержиться дуже багато йода. І, відповідно, вона полезна для щитовидної желези. И содержатся в хурме такие витамины, как А, С и В. Катерина радить не зловживати екзотичним фруктом, адже хурма важка для підшлункової залози. Через великий вміст клітковини і фруктози хурму не рекомендують хворим на цукровий діабет. Але всім іншим до 3 плодів на день цілком достатньо для смачної вітамінізації організму. Олена Гарячева, Даніл Сліж, Факти, ICTV. На цьому поки факти вичерпано, але більше вже буде о 21:05. Тоді побачимося. Гарного вечора.